3 кілометри лісом щоранку крокує співаючи ця малеча. Квапляться на урок музики. Тут, у Німеччині, неподалік Берліна, саме музикою реабілітують 19 українських дітей з прифронтової Авдіївки. Для них тут усе незвичне. Квіти дорогі, красиві. І ніхто їх не рве. Дітей вивезли на 2 тижні подалі від обстрілів. Жодних психологів, жодних розмов про війну. Психологічні рани заліковують лише музикою. Саме тому проект назвали «Музика рятує». У Маші сьогодні день народження. Їй 10 років. Батько дівчини, військовий Збройних сил України, загинув торік в АТО. На закордонних канікулах їй подобається. Я, звичайно, сумую за домом, але повертатися не хочу, тому я трішки сумую. Виховательки намагаються вибирати для дітей веселі композиції, щоб підбадьорити їх. Та щойно за інструмент беруться самі діти, тональність музики змінюється. Льоні 8 років. Йому важко висловити почуття словами і значно легше – грою. У рідній Авдіївці Льоні не пропускає уроків музики навіть під час обстрілів. Його вчителька, яка теж приїхала на відпочинок до Німеччини, пояснює, музика – це єдина розрада для дітей під час війни. За останні роки пані Ольга вперше під час уроку розслабилася і не прислухається з тривогою до звуків за вікном. Деякі уроки припинялися через бомбардування сусідньої будівлі. Тобто йде урок, раптом сильний галас і удар, і ми просто спускалися до бомбосховища. Організаторка проєкту – українка Марина Бондас, скрипалька Берлінського радіо. Вона сама вже не раз була на фронті і грала для місцевих жителів та солдатів. Тепер вирішила допомагати дітям. Цей постійний стрес? Уявіть собі каструлю з водою, що кипить, яка щільно накрита кришкою. І якщо вона буде кипіти і кипіти, і не знаходити вихід, коли-небудь ця каструля просто вибухне. Те, що ми робимо, це не лікування травми. Ось цими іграми, музикою ми можемо допомогти їм трохи відкрити цю кришку. Щоб пара трохи виходила, щоб тиск не зашкалював. Щоб поки війна триває, вони витримали і не зламалися остаточно. Гроші на відпочинок дітей спершу збирали самотужки. Тому й інструменти для гри найпростіші – шишки, палиці. Та згодом проєкт профінансувало німецьке міністерство закордонних справ. Підключилися й багато волонтерів, а також хореографи, митці, які теж урізноманітнюють відпочинок дітей у Німеччині. Вже у серпні цих дітлахів замінить нова група малечі з прифронтових міст Донбасу. Марина Бонда сподівається зробити проєкт постійним.